Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року. Нині дзеркало – необхідна річ у будинку. Воно є усюди – у салонах краси, магазинах, у дамських сумочках тощо. Кажуть, що люстро накопичує в собі енергетику людини. Тому не бажано молодим дівчатам довго милуватися собою – це краде вроду. Заборонено одночасно двом незаміжнім дивитися в одне дзеркало, бо вони закохаються в одного хлопця. Також не можна давати своє люстерку подружці. Є вірогідність, що вона відіб'є твого коханого. У народі вірили, що дзеркало пов'язує два світи – живих і мертвих. Невідомо чому, але й нині люди свято переконані. Якщо ненароком розбити дзеркало, то чекати смерті близької людини. Або ж у хаті 7 років гостюватиме нещастя. Цікаво, що немовляти малюків до року не рекомендують підносити до люстерка. Вони можуть злякатися. Існує повір'я, яке пояснює, чому біля дзеркала не можна спати. Кажуть, у ньому живе двійник людини, який вночі може викрасти його душу. І якщо астральний дух затягне вас у задзеркаля, то вибратися звідти вже не вдасться. А коли ви раптом повернулися з порога, то обов'язково зазирніть у дзеркало. І скажіть власному відображенню тричі привіт. Це щоб не зурочити удачу. Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року.